Підводимо підсумки інформаційного дня. Вітаю! Сьогодні у випуску ми розкажемо про головні повідомлення 25 травня. Тож у часі ви побачите. Зрубаний ліс, проблеми Міжгірщини, земельні перипетії, мукачівська драма, сухий день, без води, дитяче меню, вартість харчування, змагання прикордонників, спортивна боротьба. І нарешті трапилось. Савченко вільна. Остаточна домовленість про обмін українки Надії Савченко на російських спецназівців Євгена Єрофеєва і Олександра Олександрова була досягнута в ході телефонних переговорів у нормандському форматі. Про це повідомляє кілька інтернет-ЗМІ з посиланням на власні джерела. Під час телефонних переговорів Меркель, Оланда, Порошенка та Путіна все ж дійшли згоди, аби обміняти українську бранку на російських агентів. Як відомо, літак з ними приземлився у московському Внуково швидше за приліт Савченко. На Надію чекали ближче до 15:00. Цим завершиться її тривале утримання в путінській Росії. Ситуація в зоні проведення АТО залишається складною. За минулу добу бойовики 33 рази застосовували зброю проти українських підрозділів. Не припиняється агресія бойовиків на всій протяжності лінії розмежування. Увечері ворог спробував прорвати оборону неподалік Новотроїцького, проте нашим військовим вдалося підбити БМП, після чого нападник відступив. Противник продовжує інтенсивно обстрілювати наших воїнів у Авдіївській промзоні. Там вночі бандити декілька разів відкривали вогонь з гранатометів, зенітних установок та 82-мм мінометів. А постріли зі стрілецької зброї там практично не вщухають. Знову під ворожими обстрілами зі стрілецької зброї та гранатометів опинились наші опорні пункти в районі Зайцевого та Луганського, ще на Горлівсько-Світлодарській дозі. Додам, що двоє українських військових потрапили у полон бойовиків, а доба в зоні проведення АТО минула відносно без непоправних втрат. Полонених взяли на Донецькому напрямку. Зазначається, що українська влада та військове командування докладають зусиль для їхнього звільнення. І далі до малоприємних новин. В Україні назріває катастрофа з пенсійними виплатами. Дефіцит фонду складає сьогодні 145 мільярдів гривень. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Якщо два роки тому дефіцит становив 80 мільярдів і покрили його оподаткуванням пенсії, то після зниження ставки єдиного соціального внеску до 22% знову назрів дефіцит. Це відняло ще 65 мільярдів гривень з фонду, тож пенсіонерам слід очікувати затримки з виплатами. Проблема вирубки лісу досі стоїть гостро для Закарпаття. Все частіше з'являються повідомлення про масові вирубки, несанкціоновані перевезення кругляка та його реалізацію. Небайдужі громадяни не мовчать і звертаються не тільки до правоохоронців, а й безпосередньо до лісівників, аби там дізнатися, чому і чи законно рубають ліс. Подібне активно практикують в Міжгір'ї, тож наші журналісти звернулися до тамтешніх працівників ЛМГ, аби дізнатися про реальний стан речей. Більше у наступному матеріалі. Рухаючись закарпатськими трасами, кожен водій або пішохід час від часу бачить вантажівку, вщент завантажену кругляком. Як передбачено законодавством, кожна деревина має бути відповідно промаркована спеціальним чіпом, що значить, зрубали законно. Як зазначив голова Міжгірської РДА, ситуація з лісом у районі унікальна. Одна його частина – це заповідний фонд, і інша належить двом державним підприємствам. На сьогоднішній день одна частина постійно звертається до адміністрації, збираються колективи і так далі, через те, що вже без, ну, як вони виражаються, вже занадто обмежені у доступі до лісу, тобто не забезпечені дровами, не вистачає. Якщо брати по решті області, читаючи пресу, читаючи інформацію сьогоднішню, то я думаю, що у нас, ну, такого занадто, аж якогось особливої уваги з боку громадськості зараз поки що немає. Є окремі випадки. Особисто ми під час поїздки між Гірщиною зафіксували 4 вантажівки за годину. Природній вантаж ми побачили і обабіч дороги, і великий кругляк. Не всюди був промаркований. Поспілкувалися з директором лісгоспу. Іван Барна розповідає, що є поняття санітарна рубка, є державне замовлення. Але бувають випадки, коли дійсно виявляли незаконні рубки. За словами директора Держлісгоспу, вони невеликі. Сказати, що їх зовсім немає, то обманути вас, обманути суспільство і так далі. Вони є, але з цим явищем ми стараємося бороти. Наша лісова охорона досить має багато напрацювань у тому плані. Проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, співпраці з громадами. Щороку лісове господарство проводить планові весняні та осінні ревізії. Іван Барна каже, люди звертаються із скаргами часто. Повідомляють як нас, так екологічну інспекцію, так районну адміністрацію.
Ці речі на всі заяви практично ми реагуємо миттєво. Виїжджає наша служба лісова охорона, але дуже багато фактів не підтверджено. Тому що коли йде переміщення лісопродукції, то всім кажеться, що це йде деревина незаконна. Але можу наголосити, що згідно матеріалів лісовпорядкування, розрахункова лісосіка по головному користуванню по підприємству становить більше 40 тисяч метрів кубічних. З них 20 тисяч метрів кубічних – це твердолистяні породи, і 20 метрів кубічних – це хвойні породи – ялина, ялиця. Щодо відповідальності окремих громадян за самовільну рубку для власного споживання, директор каже, покарання та штраф передбачені згідно із чинним законодавством. Є постанова Кабінету міністрів. Згідно тієї постанови, в залежності від породи, в залежності від якості, чи це деревина ділова чи дров'яна, якого об'єму ця деревина і яка нанесена шкода. Однозначно, що є. Сказати, що це є гривня чи це є тисяча, ну, неможливо зараз сказати, що це є стільки. Виявлення були такі? Виявлення були, і сьогодні направили матеріали до до суду. Фактично справленням матеріалу до суду. У лісовому господарстві зазначають, там, де відбулася рубка, обов'язково висаджують нові дерева, щоб зберегти флору. Ну а поки лісова охорона намагається виявити якісь недозволені рубки, ми, в свою чергу, закликаємо повідомляти про такі факти у редакцію. Студія за телефоном 067 311 72 77. Прокуратура Закарпатської області розпочала кримінальну справу за фактом зловживання службовим становищем та підробки документа службовцями посольства України в Словаччині. Як зазначається, йдеться про дипломатичну контрабанду тютюну, яку дозволили посадові особи України в Словаччині, зловживаючи своїм службовим становищем на службовому автомобілі посольства під виглядом дипломатичної пошти, яка відповідно до Віденської конвенції не підлягає контролю. Нагадаю, головного фігуранта першого секретаря посольства Оксану Ліщишин відкликали із закордонного відрядження. І далі про контрабанду. У Мукачівському прикордонному загоні тривають посилені заходи із припинення спроб незаконного переміщення цигарок через державний кордон. Так, учора спільно з прикордонниками Румунії на ділянці відділу Великі Бички вдалося затримати одного громадянина України та 8 ящиків тютюнових виробів. А зовсім поруч на ділянці Ділове вдалося затримати ще 2 осіб та 2 пакунки цигарок. Ще 6 ящиків поблизу кордону виявили прикордонники відділу Лужанка. Працювали майже ціле життя і отримали житло від підприємства. Землю, яка належить комунальній власності міста, облагороджували, садили дерева та зробили городи для власного користування. Але нещодавно з'явився власник, який сказав людям, що земля його і вирубав дерева в саду. Чия все-таки земля, дізнавалися мої колеги. Я тут в цій фірмі працював з 69-го року. Ця земля була неухожена. Но силами наших людей и работников в этой фирме, где мы работали, мы здесь благоустроили саженцы, сад. Фруктовый был сад отличный. Діти наші тут віддихали, робітники наші тут віддихали. Люди кажуть, все життя працювали на ПМК 77. Їм надали житло і був шматок землі, який своїми силами розчистили, облагородили, посадили городину та дерева, які плодоносили. Зараз ці дерева вирізали за наказом нібито власника цієї землі. Якщо було б рішення горсполкому от на ці роботи, то договір був би в первую очередь заключен с теми людьми, которые тут живут. Оговорено даже за то, что если разрешили эти люди каждое дерево саженца, это надо оплатить тем, которые этим садом пользовались. Тоді викликали поліцію. Вона взяла пояснення від людей, але сад був вже вирізаний, а огорожа зламана. Ми звернулися в поліцію. Ну, поки що результату ніякого. Люди обурені, адже власник землі не реагував на них, і його працівники продовжували свою роботу. На прохання показати подай якісь документи, які підтверджують право власності, він показав тільки план-схему, кажуть люди. Вони
людям не показали ніякого дозволу. Так як у них рішення в міськвиконкома, так і не було до вчорашнього дня. А показали лише один чертеж, план, на якому було вказано 3 жилі будинки і дорога 5,5 метра. Мене удивило те, що чертеж зроблений був неграмотним. Я як будівник кажу, що неграмотність. Во-вторых, тут ці люди, які тут були, я їх не знав, перший раз бачу. Но все делается по-варварски. Люди обурені, адже територію використовували як зону відпочинку. Діти і внуки гралися в саду, хтось висаджував тут овочі, а зараз це все просто знищують. Ми звернулися у земельний відділ Мукачівського міськвиконкому. Наразі очікуємо на коментарі, адже, як нас запевнили, людям потрібно звернутися із запитом у Держземагентство. І вже тоді вони повідомлять, в комунальній чи приватній власності знаходиться земля. У зв'язку з продовженням ремонтних робіт на водогоні, водозабору чи Надієво без води знову залишаться ті ж самі вулиці, про які ми повідомляли раніше. Майже півміста зостанеться без живельної рідини до 10-ї вечора середи. Подачу води в резервуари на горі Сороча не поновили, оскільки виникли технічні складності під час ремонту, тож адміністрація просить вибачення за незручності. Вода – це розкіш. Напевно, так можна було б охарактеризувати становище жителів окремих мікрорайонів Мукачева за останні 2 дні. Роботи, які водоканал планував завершити за один день, затягнулися на 2. Необхідно було здійснити тільки заміну задвижки, щоб була можливість переключити з старої відки на нову пластмасову трубу. На жаль, в процесі монтажу задвижки діаметром 600 виникли обставини, які не залежать від працівників водоканалу. Тобто підступає вода, вчорашні погодні умови. Головний інженер ММКП «Мукачівводоканал» каже, що проблеми з цим водогоном існують постійно. Як мінімум двічі на рік проводяться ремонтні роботи. Хоча альтернатива є, але з невідомих причин її не використовують. Облаштування нової засувки і запуск нового водогону, що побудований від водозабору чи Надієво до Сорочої гори, дасть можливість зменшити кратність аварійних ситуацій. Будівництво було здійснено вже років 8 назад, але водопровід по невідомим причинам не був зданий в експлуатацію. За словами пана Андрія, для вирішення проблем з водогоном залучено велику кількість працівників, яких забрали з інших об'єктів. Але питання, яке цікавить усіх – коли ж нарешті відновлять подачу води? Сьогодні ввечері планується роботи завершити. А поки з метою забезпечення мешканців міста питною водою здійснюється підвезення води до будинків, мешканці яких звернулися з відповідним проханням у телефонному режимі до водоканалу, а також до шкіл та дитячих садків. За фактом отруєння собак у Мукачеві відкрито кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Головний правоохоронець міста припустив, що, ймовірно, трупи собак, які могли бути отруєні, доведеться ексгумувати, щоб провести всі необхідні експертизи. Також зазначив, що відбудеться і перекваліфікація провадження, адже власники отруєних собак зазнали і матеріальних збитків, поза як були серед отруєних і дорогі породи. Пошуки зловмисників тривають, тож звертайтесь, якщо вам відома якась інформація, що може допомогти покарати винних. На 724-му кілометрі траси Київ-Чоп у землі знайшли 41 мінометну міну калібром 82 мм часів Другої світової війни. Піротехніки вилучили боєприпаси з ґрунту, в якому ті пролежали понад 70 років. Їх транспортували до кар'єру біля села Перехресний, де й знищили. Рятувальники закликають закарпатців, аби у разі виявлення підозрілих металевих предметів, схожих на вибухонебезпечні, не чіпали їх і не пробували самостійно знешкодити пристрій. Натомість позначте місце знахідки та повідомте про це відповідні органи. Дитяче харчування у навчальних закладах – чи не найболючіша тема останнього часу. Фактично, у краї декілька районів, які не передбачили на це кошти або виділили їх у недостатній кількості. Скільки виділяють на дитяче харчування та яка реальна вартість повноцінного меню, розкажемо далі. У Гатянській загальноосвітній школі імені Ковача Вільмоша, що на Берегівщині, навчається 130 учнів перших-четвертих класів. Всі вони, відповідно до закону, мають право на безкоштовний повноцінний гарячий обід. Проте їх харчування навряд чи назвеш повноцінним. Як розповідає директор школи Еріка Роман, яка обіймає цю посаду вже 14 років, таких проблем ще не було ніколи. Харчуються діти за ті гроші, які виділяються в даний час з районного бюджету. Це 3 гривні виділяється на одну дитину.
І це у нас дуже величезна проблема. За словами директора школи, більшість батьків не мають можливості доплачувати дітям за повноцінне харчування. А тому персонал навчального закладу змушений докладати всіх зусиль, щоб учні початкових класів мали, бодай, якийсь обід за ті 3 гривні. Один день школярі їдять перше, а наступного дня – другу страву. Ну, є діти багато, що треба їм, треба би більше, їли би більше, но не можемо давати. Керівництво навчального закладу працює над грантами і вже є перші результати. Наша школа виграла грант і діти перші 4 класи дістають рогалик і чашку чаю кожен день. Що кажуть з приводу дитячого харчування народні обранці? Чому склалася така ситуація і чи вирішать це питання до кінця року, ми запитали в депутата Берегівської районної ради. В цьому 16-му році не знайшлись кошти в бюджеті України для харчування дітей 1-4 класу, яка раніше була повністю 100% фінансування з державного бюджету. В цьому році ми столкнулися з цим питанням, нехватка коштів на цей проєкт. Рішенням районної сесії 300 тисяч гривень, що планували дати відділу культури на перекриття даху музичної школи, спрямували на дитяче харчування. А решту ж районні очільники запропонували пошукати з додаткових джерел фінансування, тобто залучити ці кошти від батьків. 100% чи доброго вирішення цього питання на сьогоднішній день нема, і я думаю, що і не буде. Якось ми закінчили цей навчальний рік, а слідуючий рік будемо бачити, що якщо не буде державне фінансування, тоді з вересня ми починаємо толкати перед собою у сніг, як кажуть. Найближчим часом дітки йдуть на канікули, а що чекає учнів з вересня – питання. На наш телефон довіри щодня надходить кілька десятків дзвінків з повідомленнями чи то про життєві труднощі, чи свавілля службовців. Так от, нашу Вікторію Василинець зацікавила історія пенсіонера з Хущини, в якого ці 2 проблеми. Він не може отримати групу по інвалідності попри давно травмовану ногу і неможливість самостійно пересуватися. Тож далі наш кореспондент веде вас у курс справи і розкаже більше. Ілля Сливка – житель Хуського села Боронєва. 1945 року народження. Через травму чоловік самостійно не пересувається. Вже 9-й рік поспіль. Каже, наболіло. І немає порозуміння навіть у власній родині. Історія ж бере свій початок з 2007 року. Я вдома у своїй кімнаті устроїв лозопротільний цех. В'язав корзина хозяйственні. На неділю наплету 16, 20, 18 і на базар. Під час роботи захотілося пану Іллі напою, який відмовилися купувати і невістка, і сусід. Тож за бажаним відправився чоловік сам. Дорогою назад вже біля дому і отримав травму. На той час вдома не було нікого, окрім 12-річного внука, який хворів на епілепсію. У мене взагалі якісь такі стали, як слабі, як вірюка. Mm-hmm. І, коротше говоря, із передишками я посидів на скамейці, а потім Сашика, кажу: Сашику, поможи мені. Я сподівався, що він мене підтримає, а я впав, як снуп. І, коротше говоря, чув, а то я переломив, чув, як стегно. Цю косинову кістку. Сусіди занесли чоловіка в хату, та родичі, як каже чоловік, швидку не викликали. Прийшла вона з города, невістка Оксана, каже: ну, що з вами? Кажу: так, Оксано, я кажу, зломив. І все. Кажу: мені треба визвати скору допомогу, та щоб мене повезли у больницю. Угу. Вона відказалася. Тільки на 3-й день діда з поламаним стегном доставили до лікарні. Медики рекомендували оперативне втручання, від якого пацієнт відмовився. Слухайте, дивіться самі, я не маю бажання йти на операцію. Якщо можна і все зробити так, щоб без операції обійшлося. Вони кажуть: ладно, ми покладемо на витяжку і за 2 місяці подивимося наліво, направо. Проте на ноги пан Ілля так і не став. За словами чоловіка, допоки жив онук, який хворів на епілепсію, йому не було сумно. Наразі має він і інвалідний візочок. Проте вивезти його на подвір'я нікому. Як і нікому зібрати всі необхідні документи для отримання інвалідності та надбавки до пенсії чи якісь інші соціальні пільги. До слова, пан Ілля з багатодітної родини. Сам має 3 рідних дітей та 1 падчерку. А звернувся з проханням допомогти отримати інвалідність до чужих людей. Каже, непрості стосунки в
сім'ї – цьому причина. Оскільки син, з яким мешкає пенсіонер, на заробітках. По телефону ми зв'язались з невісткою. Ну так ви розумієте, якщо ви з ним поговорили, ви може розумієте тип людей, які є. Ну, розумієте, як сказати, оформити йому інвалідність, звісно, може. Можу оформити. Ну, або ми зацікавили, інтересували. Він нам тут кілька разів оформив, був його візит і в дом перестарілих, і жаду. В общем, людина проблемна, яка хоче знайти нам постійну проблему. Жінка додала, що наразі гроші він їм не дає ніякі, а вони його годують і доглядають, як можуть. Вона не розуміє, куди він діває пенсію і навіщо йому якісь пільги, якщо він і так усім необхідним забезпечений. На Закарпатті довгожителів можна порахувати на пальцях. У клубі «Кому за 100» зараз близько 20 осіб, одна з них – пані Ема. Вона живе в селі Білки, що на Єршавщині. Народилася напередодні Першої світової війни 24 травня. Пам'ятає наш край таким, яким його зараз вивчають у школах. Про життя, каже, промайнуло наче мить. Привітали іменинницю зі 103-тім і від імені народного депутата України Василя Петьовки. З ними була Ірина Ковальчук, вона й розповість про ювілярку більше. Квіти, святкова листівка з привітаннями, пляшка шампанського та новенька пральна машина-автомат. З такими подарунками прийшли до пані Еми на 103-й день народження помічники народного депутата України Василя Петьовки. Побажати вам ще міцного здоров'я, радувати своїх близьких, рідних, від них отримувати радість, повагу, і щоб ви ще, щоб ми могли ще на слідуючий рік зустрітися з вами. Здоров'я вам ще раз, щастя, успіхів. Прийміть оці вітання від Василя Васильовича. І там подаруночок є, пральна машинка. Дуже дякую. Дозвольте на його поцілювати. Подарунок надзвичайно гарний і стане в пригоді. Троє дітей, четверо внуків та правнук. Такі сімейні здобутки пані Емми за довгі роки життя. Робила в колгоспі, робила туди. Діти були, я то розпитала. Приходять із Ужгороду, приходять. А син живе, у Росії син живе. В Белгороді робить в інституті. Нечистим у мене діти усі вчені. Мамка була гарна господиня, добра мама і бабуся добра. Вона бавила всіх дітей наших, внуків своїх. По господарству поралася, завжди ми працювали. А мама завжди була вдома і вже в такий час вже пенсійного віку була. І діти доглядала, і все робила по господарству. Так що нам завжди приходили додому, то все було в порядку, і наварено, і діти доглянуті, і все було добре. Настала черга доглядати нам. Донька каже, проблем з мамою немає, навіть приємно за нею доглядати. Щоправда, стан здоров'я з роками погіршується, але на свої 103 роки пані Емма активна. Помалу ще хожу, що нога вже так не може ходити вже. Та ще сходила і до церкви, і ще йшла. А такої лише ще роблю. Хоже, мало їсти вже не варю. Тільки мало цибулю, картошку, тільки морку, тільки вченю ще вхожу руку. Сидя, а більше такої не роблю вже. Бачу без очок. Без очок, бо не підходять мені. Не підходять мені на ті очки, а без читав. Секрету довголіття пані Емма каже, ніякого немає. Бог дав дожити до такого віку. Залишається побажати жінці ще прожити у здоров'ї багато років. Прикордонники в Ужгороді змагалися з багатоборства. Військові плавали, бігали та боролися протягом 3 днів. Окрім того, відбулися і сімейні змагання, у яких участь взяли не лише охоронці кордону, але й їхні рідні. Як завершилися змагання, розкажемо далі. Ще вчора в наряді, а сьогодні на спортивному майданчику. Прикордонники з усієї України в Ужгороді боролися за першість у чемпіонаті з багатоборства. На базі Чопського прикордонного загону відбуваються спортивні змагання з багатоборства, чемпіонати Державної прикордонної служби України, в яких приймають участь всі регіональні управління, а також прикордонні загони Державної прикордонної служби України. Сьогодні завершальний етап проведення відповідних змагань. Плавання, біг на швидкість, стрибки. Участь в змаганнях взяла 31 команда, а це 120 учасників із різних частин військового відомства. Змагаються за першість і 40 військовослужбовців, які захищали Україну в зоні АТО. Змагання, в першу чергу, важливе тим, що згуртовує колектив. І, ну, обов'язково це є підготовка наших військовослужбовців, які
коли при виконанні завдань в зоні АТО воно пригодилося. Змагання з багатоборства проходять не вперше. Спортивна команда Державної прикордонної служби України існує з 1992 року. За ці роки 9 золотих медалей, 11 срібних, 13 бронзових. Пишаються керівники структури і відомими спортсменами, які починали якраз з прикордонної служби. Усік, то у нас він служив, Вася Ломаченко служив, Інеса Кравець у нас. Вона призерка Олімпіади в Барселоні. Задача наша, яка зараз пограничної служби, вона була фізична підготовність наших спортсменів. З допомогою змагань намагаються підтримувати фізичні навики бійці, розвивають і командний дух. В здоровому тілі – здоровий дух. Саме з таким гаслом готувалися до змагань, розповідає пані Оксана, офіцер Мукачівського прикордонного загону. Ми насправді спортивна сім'я, і я особисто часто беру участь у змаганнях. Я тренуюся, займаюся на стадіоні. Я беру з собою свою дитину. Я її з дитинства привчаю займатися спортом. Це її перші змагання. І для мене було дуже важливо, щоб вона перемогла. Я дуже старалася заради неї, тому що я хотіла показати насправді весь смак перемоги. Ми їхали з мамою на стадіон, і ми бігали і старались. Змагання тривали близько 3 днів. Окрім учасників Закарпаття, хороші результати показали Бердянський, Сумський прикордонні загони та Азово-Чорноморське регіональне управління. Вітаємо наших чемпіонів, призерів і учасників цих змагань. Жителі Тернова приєдналися до акції «Зробимо Тячівщину чистою, допоможемо учасникам АТО». Цими вихідними керівництво, працівники, депутати сільської ради та активні мешканці села вийшли на прибирання берега річки Тересви. У місцях відпочинку зібрали понад 50 мішків сміття, окремо пластикову та скляну тару. А ПЕТ-кришечки передали до сільської школи, звідки їх передадуть волонтерам, які здадуть сировину на переробку. А виручені кошти будуть спрямовані для протезування військових АТО. В Ужгороді презентували книгу про бойовий шлях 85-го Мараморсько-Угочанського піхотного полку Австро-Угорської армії. Написав її Юрій Фатула, лікар за фахом, історик у душі. Книга про участь Закарпаття у нелегких боях Великої війни побачила світ під назвою «А полеглих ми так і не поховали». Більше про авторський доробок – моя колега. Бойовий шлях 85-го Мараморсько-Угочанського піхотного полку Австро-Угорської армії. Зимова Карпатська битва, Горлицький прорив і звільнення Галичини. Як усе було насправді, можна дізнатися у дослідженні відомого закарпатського хірурга, яке побачило світ «А полеглих ми так і не поховали». Полеглих ми так і не поховали. Мова йде про бойовий шлях 85-го Мараморсько-Угочанського піхотного полку Австро-Угорської армії, який серед небагатьох військових формувань пройшов весь бойовий шлях від самих перших днів цієї великої війни, цієї великої людської трагедії і до самого останнього дня. У видавництві кажуть, прочитавши книгу, одразу зрозуміли, вона має право на життя. А до дизайну та оформлення видання підійшли по-особливому. Книгу, що розповідає про таємниці Першої світової, вже можна знайти на полицях бібліотек, книгарень. Їх 1400, одна особа була, як прозвучала презентація, померла незаслужено, не знаючи, за яку землю ми воювали. Вони воювали, тому що ми воювали за Австро-Угорську імперію, а частина їх, більшість, воювала на боці Російської імперії. І, звичайно, було прийнято рішення, що така книга повинна побачити світ. Сам автор вже не вперше друкується, проте каже, до цієї книги підійшов по-особливому. Юрій Фатула, лікар за фахом, історик у душі, розповідає, книга багата не просто історичними фактами, реальними подіями, які розповідають загалу. Тут є маловідомі чи й невідомі свідчення про події, що відбувались на війні початку ХХ століття. Дві світові війни ХХ століття не оминули наш край своїм драматичним поступом. Але якщо про Другу світову війну ми відносно обізнані, то Перша світова війна і надалі незаслужено залишається здебільшого білою плямою. Активні бойові дії тривалий час відбувалися у Карпатських горах на території нашого краю. Третина земель сучасного Закарпаття була окупована російськими царськими військами. Але людські втрати були ще більшими. Десятки тисяч закарпатців були мобілізовані як громадяни Австро-Угорщини до цісарського війська. Тисячі з них були поранені, загинули. Пропали безвісти або потрапили в полон. В ті часи, які описує видання, третина земель сучасного Закарпаття була окупована російськими царськими військами. Десятки тисяч закарпатців були мобілізовані до Австро-Угорського війська. Тисячі загиблих, а полеглих ми так і не поховали.
Мукачевом курсував читаючий автобус. У рамках Днів міста працівники бібліотеки провели таку собі букіністичну акцію на колесах. Вони пропонували мукачевцям книги в маршрутних автобусах та читали вголос. Це дуже сподобалось пасажирам. Додам, що в Європі традиційним заняттям під час пересування громадським транспортом є читання, аби зменшити використання гаджетів та негативний вплив на зір. На цьому в мене все. Дякую за увагу і те, що довіряєте. Випуск підготував Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами. До скорих зустрічей.